Добре, значить, сьогодні я вам спробую розказати про такий цікавий development процес, як Scaled Agile. Ну, власне, про Agile, думаю, всі знають. Це гнучка методологія, яка дозволяє оперативно реагувати на якісь там зміни від замовника, на зміни у вимогах і на інші речі. Але, як правило, Agile, той же Scrum, він заточений на маленькі команди, невеликі проекти. А якщо у нас є компанії якісь великі, enterprise рівня, з довгою історією, які почали писати свої проекти ще за багато років до того, як підписали Agile Manifest, їм буває до цього трохи важко пристосуватись, тому що вони звикли там чи до Waterfall, чи до Rational Unified процес, чи до інших якихось своїх процесів. І питання, як у таких великих організаціях і великих проєктах проати Agile, воно певний час було досить таким підвішеним. І один розумний дядько, звався він Девін Левінгфелд, який до того займався Rational Unified процесом, працював Rational Roles. Також цікавився Lean методологією. Згодом, коли з'явився Agile, він займався також XP. Він придумав, що можна впровадити методики Agile для організації роботи великих ентерпрайзних проєктів. Він заснував для цього компанію свою, називається вона Scaled Agile у 2011 році. І ця компанія займається тим, що впроваджує і надає комерційну підтримку, якісь там методологічні матеріали на тому, як впроваджувати Agile на рівні Enterprise. Вони для цього придумали свій фреймворк, Scalable Agile Framework або SAF. І вони його відповідно продають, заробляють на цьому гроші, що, власне, є якби основною метою діяльності будь-якого підприємства. Отже, вони взяли принципи Agile і вирішили їх якось так спроектувати не лише на маленьку команду розробників, а на велику там ієрархічну структуру організації, на великі бізнес-проекти. Частково вони при цьому опирались на принципи Lean, на максимізацію ефективності. І якби основний посил цього SAF-а для топ-менеджменту, це те, що вони будуть настільки ж гнучкими у розробці великих проєктів, наскільки маленькі команди є гнучкими при розробці маленьких там проєктів там рівня 5-7 чоловік. Ну, давайте подивимось на картинку, як це виглядає. За ті 5 років, як ця компанія існує, вони вже випустили четверту версію свого фреймворка. Ну, як видно, складається він з трьох рівнів: портфоліо, програми і команди. Портфоліо – це найвищий рівень, він стосується того, чим компанія якби займається в цілому. Тобто, якщо, наприклад, у нас в компанії якась healthcare, вона може мати кілька програмних продуктів, які разом складають її портфоліо. Ну, може бути, наприклад, якась там програма для бухобліку лікарні, програма для ведення пацієнтів, програма для обліку медикаментів, щось таке. І часто буває, що ці програми і портфоліо, вони якимось чином пов'язані, можливо, збудовані на одній платформі. І ще якимось чином, відповідно, у компанії буває свій якийсь там enterprise-архітект, який має загальне бачення цієї платформи. Є так само бізнес-складові, це власники епіків або стратегічних тем, ну, тобто, грубо кажучи, це напрямків роботи компанії і портфоліо. І далі, якби кожен з цих напрямків, він вже розглядається на нижчому рівні, на рівні програми. Програма – це, як правило, або якийсь великий програмний продукт, або їх група, які якимось чином пов'язані.
відповідає за програму, як правило, Product Manager. Крім того, в даній схемі SAF є якби три ключових персони, які здають програму. Окрім Product Manager, який, власне, займається просуванням цього продукту з точки зору бізнесу, тобто для кого на першому місці є бізнес-фічі, сатисфакція клієнтів, ну, грубо кажучи, це аналог нашого там бізнес-аналітика високого рівня, або цієї нової нашої спеціалізації Product Management. Крім того, є системний архітект або інженер, який відповідає за технічну сторону програми. І так званий реліз-трейн-інженер. Тут трошки детальніше спинюсь на терміні реліз-трейн. Програму, як правило, роблять кілька команд. Може бути там, 3, 4, 5, 10. Оскільки великі продукти, як правило, одною маленькою командою зробити важко. Тому робота якимось чином ділиться і над цим працюють кілька команд. І в термінології SAF ця група команд називається Agile Release Train. До неї входять, крім, власне, девелоперських команд, ще деякі допоміжні посади, так би мовити. Це той же, з одного боку, системний архітект, який веде технічну сторону, Product Manager, і цей самий Release Train Engineer. Release Train Engineer – це людина, яка відповідає за те, щоб цей Release Train якби працював так, як має бути, і якби вів проект від релізу до релізу. Можна сказати, що це аналог Scrum Master, але на більш високому рівні. В контексті цього Scaled Agile Inc. вони надають тренінги за якісь там великі гроші, за які можна стати або там сертифікованим Scrum Master, сертифікованим Release Train інженером. Ну, тобто, люди заробляють гроші на цьому. Ще один момент, чому це називається Release Train. Є така аналогія. Наприклад, от візьмемо, скажімо, літаки. У нас є рейс там за Київ-Чернівці, який літає, скажімо, раз на тиждень, тобто, якщо ти в нього встиг, все дуже добре, ти прилетів. Не встиг, ну, вибачайте, чекайте наступного. І з іншого боку, поїзд, наприклад, у метро, вони ходять регулярно. Тобто, якщо ви не встигаєте на один поїзд, ви знаєте, що через 5 хвилин буде наступний, і ви так чи інакше встигнете. Чим така аналогія пов'язана? Оскільки все, як правило, в розробці у нас спирається в час і в ресурси, і коли ми щось розробляємо, нам потрібно це якось запланувати і подати топ-менеджменту, щоб вони дали нам цей бюджет. Відповідно, ми кажемо, що от ми можемо зробити, наприклад, дві фічі. Питають, а третю? Ми кажемо, ну, ми не встигаємо зробити третю. Тобто два варіанти. Або менеджмент каже, ну, вибачайте, ви погано працюєте, ми шукаємо іншу команду, яка буде це більш ефективно працювати і зробить нам всі три фічі. Або ви кажете, типу, ви не переживайте, ми робимо ці дві фічі, а наступну ітерацію ми робимо третю. І все добре. Ну, по аналогії з поїздом метро. Не встигаємо в один, значить, йде в наступний. І продукт нікуди не дінеться. Все буде зроблено вчасно. І третій рівень цієї моделі – це є команда. Команда – це, як правило, Scrum-команда, може бути Kanban. Тут все стандартно, там кілька девелоперів, QA, Scrum Master, Product Owner. Пробуємо трошки детальніше пройтись ще по цих моментах. На рівні портфоліо є, використовується Kanban. Для чого він використовується? Для менеджменту тих епіків, над якими працює зараз компанія. Тобто, грубо кажучи, збирається у нас менеджмент там високого рівня, продакт-оунери, продакт-менеджери, і кажуть, от у нас є план, ми хочемо зробити там такі-такі-такі фічі. Далі вони пріоритизуються, вибираються ті, які найшвидше
дадуть найбільше value. І вибираються там дві чи три, над якими наша компанія може працювати. Тобто, ну, приблизно як в компанії. Не можна працювати одразу над всім, вибираються лише там два-три пріоритетних завдання і над ними йде робота. Так і тут вибирається кілька основних тем, епіків в цій термінології. І далі ці епіки вже йдуть на рівень нижче, на рівень програм. Там дробляться на якісь більш дрібні фічі і йде над ними робота. На рівні портфоліо, як такого девелопменту, ми не спостерігаємо. Це більше йде розподіл бюджету, якісь там стратегічні ініціативи. Тобто тут задіяні там архітекти високого рівня, продакт менеджмент, менеджмент компанії і таке. На жаль, я особисто з цим високомірно не стикався, тому що компанія, з якою ми зараз працюємо, вони все-таки певною мірою велика, стара і дещо бюрократична компанія, тому якби рішення за верхніх рівнів передаються на низ по такому трохи довгому ланцюжку, і завжди нам пояснюють все, що в них є на думці. На рівні програми, ну, як я вже згадував, Agile Release Train від 5-10 команд, які працюють разом, слід відзначити, що ці команди працюють по одному і тому самому графіку. Тобто у всіх однакові спринти починаються в одні ті самі дні і працюють вони синхронно. Тобто, як правило, в кінці спринта після демо команди відбувається ще демо якби всього реліз-трейна. Проводять його, як правило, скрам-мастери або інші якісь відповідальні люди від команд для програм-менеджера і для Agile Release Train інженера. На рівні програми є така більша ітерація, називається PSI, Potential Shippable Increment. В стандартному SAS-і це є 5 ітерацій або 10 тижнів. Як правило, спринт 2 тижні. На протязі цього Potentially Shippable Increment періоду всі команди з Release Train працюють над якби запланованими своїми завданнями з тим, щоб до кінця цього подати якийсь такий shippable продукт, в якому є набір нових фіч. З чим це пов'язано? З тим, що цей період до 5 ітерацій, він такий більш-менш осяжний в плануванні. І з одного боку, з іншого боку, він не є аж таким дуже довгим, щоб за цей час плани сильно помінялися. Крім того, це дозволяє у випадку розробки продукту багатьма командами за ці якби 5 ітерацій зробити так, щоб у випадку наявності якихось залежностей між командами можна їх більш-менш посортувати, щоб в прийнятні терміни всі встигли все зробити і ніхто нікого не блокував надто довго. Ще один момент, цей Potential Shippable Increment, в кінці якого так само робиться демо, презентується продукт, він не є прив'язаним жорстко до, власне, релізів. Ну, тобто, між собою, як правило, називають реліз, але це не значить, що цей ніби реліз піде на ринок чи піде до кастомера. Кастомер-релізи хендляться окремо, для цього є окрема така реліз-тім. Вони можуть бути основані на якомусь цих shippable інкрементів, можуть бути основані на якихось давніших версіях. Ну, тут вже трошки інша політика, залежно від того, що потрібно кастомеру. Ну, ще раз нагадаю, що SAS відрізняє те, що система повинна робити, і те, як вона задизайна, і за це відповідають двоє різних людей. Це програм-менеджер і системний архітект. Ми ще повернемось до цього моменту. Я згадав про Release Management Team, згадаю ще про інші ролі, які присутні на рівні програми. Отже, ну,
Product Manager, System Architect, ми вже сказали, Release Train Engineer теж. Далі, Shared Resources. Крім власних девелоперських команд, програмістів, там, тестерів, є ще додатковий персонал, який якби розшарений, можна сказати, між всіма командами Release Train. Це, як правило, якісь там security може бути, IT-саппорт, адміністратори баз даних, експерти по UI, тобто всі такі спеціальності, яких з одного боку їх в команді може бути не завжди потрібно, а з іншого боку вони якби потрібні всім, але не завжди. От. Відповідно, їх виділяють в окрему таку групу. Деколи тут може бути якийсь там тест автомейшн тім або ще хтось. Ну, тут все залежно від проекту, від того, що потрібно. System Team. Ну, це по суті DevOps, відповідають за environment, на яких відбувається розробка, тестування, демо, acceptance продукту. Ну і згаданий release management team. Вони займаються власне релізами для кастомерів. Сюди, як правило, крім інженерів, можуть входити також сейлзи, якісь там маркетологи, які займаються, так би мовити, підгонкою релізів під якісь там зовнішні умови, наприклад, не знаю, якісь там виставки, конференції, ще щось. Це все представлено у нас на рівні програми. Далі у нас є рівень команди. Ну, тут ніби все просто. Це звичайні Scrum команди, або XP команди, або Kanban команди. Працюють ніби за більш-менш звичним нам скрамом, може бути з нюансами там. Ну, власне, чим відрізнялось, наприклад, у мене попередній проект, на якому був звичайний скрам, те, що на попередньому ми робили якісь там пленінги, припленінги кожного спринта на рівні команди. А в SAFі це більшість пленінгів робляться на рівні цілої ітерації, тобто один раз на 5 спринтів. Далі, на рівні команди використовуються звичайні user story. Тобто, якщо на рівні програми ми розробляємо якісь фічі, вони далі робляться на сторки, і сторки діляться як між командами. Визначаються якимись там acceptance критеріями, які потім перевіряються кожен спринт на демо. Після демо, як правило, проводиться ретро спринта. Ну, власне, стандартний такий agile flow. Ніби всім знайомі, не знаю, чи варто ним що зупинятися. Окей. Ну, власне, щоб візуалізувати, план ітерації на рівні команди виглядає так. Спочатку це все планується. От у нас є product owner, в нього є backlog. З нього вибирається частинка backlog, на яку команда комітується на цей спринт. Потім вони це все девелоплять. У них відбуваються дейлі скрами, у них є скрам-мастер, який їх моніторить там. Крім дейлі скрамів, є ще така штука, називається Scrum of Scrums. Це коли збираються скрам-мастери всіх команд з Release Train, і між ними відбувається свій скрам. Вони кажуть, які у нас є ризики, де нас там хтось блокує, чи там команді А треба щось від команди Б, і такі поточні питання. Далі, коли розробка закінчена, все у нас затестовано, все побілджено, в кінці спринта робиться демо, демо на рівні команди, потім йде систем демо на рівні програми, потім відбувається ретро в кожній команді, команда придумує, як би їм краще організувати процес, що їм сподобалось, що не сподобалось, що можна покращити, і ітерація повторюється. І так, 4-5 разів. На рівні реліз трейна, власне, схема теж дуже схожа. Тобто, у нас є знову ж таки беклог, тільки він вже не складається не з сторік, а складається з бізнес-фіч або архітектурних фіч, які надаються продакт-менеджерам і архітектам. Команди працюють свої спринти, і разом це виходить така велика ітерація,
на рівні реліз трейна, в кінці якого так само має бути демо, робиться якийсь такий робочий продукт, потім знову ж таки йде ретро цілої цієї ітерації, і все починається спочатку. Є ще одна така цікава штука. Оскільки у нас ітерація досить довга, то на планування у нас виділяється, як правило, цілий спринт. Називається він хіп спринт, тобто у нас є 4 спринта девелоперських, і потім є цей хіп спринт. Це не лише планування, це, як тут пише, харденінг, інновейшн і планінг. Харденінг – це значить, що у нас відбувається верифікація того, що ми запланували на цей на ітерацію Potential Bullshit Increment. Повне тестування, регресія, load testing, performance testing, тобто все, що можна, щоб переконатися, що наш продукт працює і що ми все, що мали зробити, зробили. Якщо щось не встигли, ну тоді як метро, давайте піде в наступний поїзд. Далі, innovation. Innovation – це значить, що тіма може цей спринт присвятити щось там похакатонити, зробити якісь proof of concept, придумати якісь нові ідеї, як покращити продукт, щось таке, щось трошки покодити там. От, це в теорії, на практиці це в кого як виходить. Ну і власне планінг, тобто робиться це демо, робиться планування наступної ітерації, і крім того, так званий ART maintenance, тобто ретро з впровадженням якихось там айтемів, але вже на рівні цілого реліз-трейна. Чому це потрібно? Тому що, як ви пам'ятаєте, у нас крім власне development команд, в реліз-трейні є ще команди, які відповідають за інфраструктуру, за релізи, за інші речі, там дизайн, спорт і все таке. От, тут ще така цікава картинка. Власне, для чого вона потрібна? От у нас тут такий, це наш реліз трейн, який їде по рейкам. А вперед трейна у нас їде архітект на дрезині і вкладає рейки і кладе шпали. Тобто ідея в тому, що під час цього спринта він пропонує якісь там технічні рішення, які мали би прискорити, спростити роботу нашому реліз-трейну. От, це називається в цій термінології enablers. Ну, грубо кажучи так, якщо у нас є епіки чи бізнес-фічі, це те, що потрібно користувачу, щоб вони там щось там робили, то enablers – це всякі такі технічні штуки, які повинні спростити життя вже, власне, розробникам. По суті, це є епік, але технічний. Ну, власне, не тільки епік, воно йде на всіх рівнях, тобто це і на рівні епіка, і на рівні фічі, і на рівні сторі. Відповідно, якщо, наприклад, у вас там буде злий кастомер сказати, що я не знаю, де там ваш там рефакторинг пристроїти, у нас нема такої історики, кастомерам це не потрібно, то можна сказати, що от є таке поняття, як enabler story, вона ніби дозволяє щось зробити таке, що ми потім краще девелопер. Як правило, enabler попадають в одну з трьох категорій. Це є exploration, це такі типу дослідження того, що може там знадобитись кастомеру, якісь там ідеї стосовно нових фіч, evaluation якихось штук. Архітектура, щоб прискорити development, щоб у нас там система швидше працювала. Ну і на інфраструктуру, це вже власне на environment, на якому відбувається розробка, якісь такі покращення. Чим ці enabler ще корисні? Тим, що вони, як правило, врешті стають non-functional requirement'ами. Тобто у нас може бути enabler, наприклад, я хочу, щоб система там робила не 30 запитів до бази даних за секунду, а 60. Або там, щоб час відповіді був менше, або ще щось. Відповідно, на рівні архітектури це буде якісь там зміни в пирях, може в дизайні, ще в чомусь. Користувач цього може і не побачити, а може і побачити, якщо там буде значний приріст. І, як правило, якщо у нас
цей приріст спостерігається, тобто система почала працювати швидше, ми це можемо оформити як non-functional requirement і вже гордо всім показувати, що от у нас система там обробляє не 1000 запитів за секунду, там, а 5000. От. І це, власне, все. От ще раз така велика картинка цього графа. Точніше, це навіть ще більша картинка, тому що на початку був трьохрівневий SAF, зараз тут є ще такий четвертий рівень, називається Value Stream. Це на рівні кількох generalist trainів, які дають якусь фічу для кастомера. Ну, не фічу, точніше сказати, якби solution, який вирішив проблеми кастомера. От. По великому рахунку все. Якщо маєте якісь питання, то я вас уважно слухаю. Є питання по енейблерам. Тобто в нас от наш клієнт недавно також от вирішив двигатися в цьому напрямку, проплатили ці всі тренінги там і так далі. Хочуть вони запроводжувати цей сейф. От. І от в нас майже все є звише перечислено, крім оцих от енейблерів. Тобто вони мають йти як якийсь епік паралельно з розробкою власне фіч, чи щось не до кінця зрозумів? По суті, це той же епік чи фіча, але в неї є, якби, тобто вона видима не для кінцевого користувача, а більш технічний. Відповідно, там прописується acceptance критерії не як те, що от користувач там буде щось бачити, а те, що, наприклад, нам потрібно, щоб швидше працювала система, нам потрібно там зменшити кількість запитів або щось таке. Ні, це зрозуміло. Де воно мало би бути? Чому питаю? Того, що в нас, наприклад, такого немає, і всі речі, які зв'язані з архітектурою, ми в скопі фіч ніби плануємо робити. Мені здається, що це, напевно, що не зовсім вірно, ні? Ага, я зрозумів. По суті, це фіча, але просто вона там по-іншому називається не фічею, а енейблером. Тобто вона мала би хендлитись так само, як інші фічі. Тільки з тим нюансом, що вона якби не для кінцевого користувача, а якби для девелопмента. Тобто, по ідеї, можна нашому RTE запропонувати, щоб все-таки окремий епік на них був. Так. У нас, наприклад, вони йдуть так само, як епіки, просто там з нотаткою, з лейблом, що це ніби технічний епік. Відповідно, на них потрібно так само планувати час, застімейтити, тому що якби впихнути їх в сторі не виходить, тому що це великий шматок роботи, так чи інакше, і на це треба так само планувати час і зусилля. Наскільки вірно взагалі там трошки на продукт менеджмент давити в плані оцих от енеблерів, того, що вони знову ж таки тим якби користуються, що це користувач кінцевий не побачить, нам це не треба, нам треба фічі пілить. Ага. Тут є такий нюанс, що по-правильному фічами користувача мав би опікуватись цей власне продакт менеджер, а енейблерами мав би опікуватись архітект. Тобто, якщо є людина виділена, ну, вона мала би бути, яка займається власне архітектурою, вона мала би формувати ці енейблери і бути, по суті, якби продакт-овнером цих енейблерів. Ага, зрозуміло. Ну це, в принципі, логічно, бо продукт менеджмент він може і не знати нічого про архітектуру. Так, так. Як він її пріоритизувати буде? Зрозуміло. Ще таке питання про ці інновейшн, оці спринти, значить, теж у нас вже вони з'явились. Значить, наскільки от така схема взагалі от відповідає цій референсні? Тобто ми спочатку намагаємося зробити якусь стабілізацію, тобто тестування, якісь регресії, далі оце якийсь зробити брейншторминг, а вже потім в самому кінці щось можливо заімплементити навіть. Тобто, чи взагалі під час цих innovation спринтів якось заплановано, щоб щось власне буде в системі мінятись, чи чисто якісь там отакі, якби, роздуми на тему? Не можу сказати, як в нас. User story ми не плануємо на цей хіп спринт. Тобто, як правило, там іде кожен день там година-дві на якісь там грумінг планування, формування сторік.
Може бути якийсь багфікс, якщо ми там щось десь не доробили чи щось знайшли тестери. Ну і якби робота над оформленням якихось нових ідей, нових фіч на наступну ітерацію. Зрозуміло. Ну і в загальному ідея цього реліз-трейна, що він дає якусь прогнозованість, там, наприклад, на рік вперед. Якщо от у нас конкретно в нашому проєкті з Continuous Delivery і Deployment великі проблеми, я так розумію, що нам все-таки треба намагатися це знову ж таки виділити в цей якийсь там enabler Epic і з ними спочатку поборотися, бо ну реально, так як в нас зараз Deployment Pipeline відбувається, то ми не можемо думати там наперед більше, ніж на, скажімо, ну, три спринта, це найкраще, найдальше. Ну, власне, тому ітерація тут йде 4 спринта, цей реліз трейн. А про Continuous Integration це дуже велика болячка. У нас так само був період, що була проблема з пайплайном, і регулярно у нас щось там розсинхронізовувалось, і робота ставала там майже на день, поки воно якось не приходило до купи. І буквально лише ми в останній ітерації запланували Epic, щоб це пофіксили, і всім стало набагато легше жити. Тому такі речі важливо ідентифікувати. Як правило, вони знаходяться десь там на ретро чи навіть в процесі. Їх треба піднімати. Якщо воно афектує всі команди, то піднімати там на рівні відповідно solution архітекта або release train інженера, щоб якось донести і сказати, що це нам дуже потрібно, воно нам спричиняє такі от проблеми, і якщо ми це пофіксуємо, воно нам дасть такі-такі бенефіти. Зрозуміло, дякую. Прикольну книжечку теж читав Алекс Якіма про реліз трейн там в вигляді такого ніби оповіданнячка. Можу порадити, якщо комусь цікаво. Ну, радьте. По цій темі. Добре. Ще питання? Ось ще таки вдогоночку, а technical debt тут. По суті, це може бути якби під, скажімо, підрозділом оцих архітектурних енеблів. Окремо його не виділяють. Тут є два варіанти. Можна або над ним працювати якби постійно, або якщо вже там назбирається щось дуже там велике, таке, що його так просто не підфіксиш, то він так само оформлюється як оцей енейблер. Може ділитись на сторі, якщо треба. Дізейблер, скоріше. Дізейблер, так. І треба планувати його якби прибирати. І от єдина така проблема, яка спричиняла деякі незручності, це те, що запланували ми там на 4 спринта. І от знайшли щось на другому спринті таке, що нам там заважає. А оскільки ще все вже заплановано, то якось вже нема куди його взяти і доводиться чекати. Це трошки неприємно, але в принципі можна з цим жити. Тобто це вже не наступний реліз фактично переноситься, хоча воно і навіть зараз потрібно. Так, тобто цим це трошки воно не повороткіше, ніж звичайний там скрам, де ми можемо кожну ітерацію щось там змінювати. От. Але воно більш прогнозоване, а оскільки менеджмент, як правило, любить прогнозовані речі, то такий процес легше продати. Бо він ясно, дає більше дякую. Ще контролю над розробкою, ніж там Agile, де в нас кожного спринта все може вивінятися. Так, ще питання?